Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян ознайомився з будівництвом Свято-Юріївського монастирського комплексу у Кременецькому районі. Якість перевезення пасажирів у тернопільських маршрутках перевіряє спеціальна комісія. Відбірковий тур Чемпіонату Європи з жіночого футболу стартує завтра у Тернополі. Україна виконає усі зобов'язання перед Євросоюзом до Вільнюського саміту. Про це заявив у Люксембурзі прем'єр Микола Азаров. Глава уряду Микола Азаров заявив, що Україна демонструє серйозні наміри задля підписання угоди. Однак деякі пункти ще залишилося виконати. Своєю чергою єврокомісар Штефан Фюле наголосив, Україна досягла прогресу у певних напрямках. Утім, подальша робота має бути конструктивною. Україна виконає усі необхідні зобов'язання перед ЄС до листопада поточного року. Микола Азаров запевнив представників Євросоюзу, країна рухається у правильному напрямку. До Вільнюського саміту часу обмаль, утім усі пункти будуть виконані. Все, що ми взяли на себе, це, прежде всего, ті реформи, які ми повинні реалізовувати в інтересах України, в інтересах українського народу. Європейська інтеграція – це пріоритет нашої внутренней и внешней политики. Наша задача – построение конкурентоспособной европейской Украины с крепкими демократическими институтами. Україна і ЄС рухаються у правильному напрямку, наголосив єврокомісар Штефан Фюле. Однак запасного плану нині не існує. Заради ухвалення необхідних євроінтеграційних перетворень, перш за все, мають консолідувати свої сили українські політики. Сьогодні відновилося відчуття відданості та руху у правильному напрямку наших стосунків, але ця можливість коротка. Я хотів би закликати і сили опозиції брати конструктивну участь у порядку денному, зокрема, у ці такі важливі місяці, що залишаються попереду. Також Україна найближчим часом має на меті спростити умови ведення бізнесу. За словами прем'єра Азарова, обмежувальні заходи щодо імпорту будуть скасовані. Однак, винятково після покращення ситуації з платіжним балансом. Существує політична стабільність. У нас поправилось положення по счету текущих операцій. І як тільки ми стабілізуємо ситуацію з платіжним балансом, ми підемо на відміну. Запровадження застережних заходів має тимчасовий характер, тому європейські ділові структури можуть спокійно заходити на український ринок. Оксана Шупик, новини УТР. В Україні систематично порушують права дитини. На гарячу лінію громадської організації «Ла Страда» за півроку надійшло майже 15 тисяч дитячих звернень про допомогу. Найчастіше неповнолітні скаржаться на конфлікти з однолітками, психологічні проблеми. Розповсюдженими в Україні є негаразди в родинах. Більшість проблем у дітей виникає через ігнорування батьками дитячих потреб, вважає уповноважений президента з прав дитини. Юрій Павленко пропонує ввести кримінальну відповідальність за несплату аліментів та передбачити в законодавстві покарання за нереагування на порушення прав дитини. Права неповнолітніх в Україні порушуються на всіх рівнях – у школах, медзакладах та в родинах. Серед останніх тенденцій – зростання рівня фізичного та психологічного насильства серед неповнолітніх. Про це свідчать скарги дітей на гарячу лінію однієї з громадських організацій. 2,5% – це питання насильства та жорстокого поводження з дітьми. Проблемні стосунки в родині. Діти говорять про те, що є проблеми в комунікації. Це більше майже 9% або 1280 звернень. Проблемні питання спілкування з вчителями, проблеми пов'язані з школою – майже 9%. Головний адвокат дітей майже з дворічним стажем Юрій Павленко переконаний, у більшості дитячих проблем винні дорослі. Батьки мало спілкуються з дітьми, не цікавляться їхнім життям, банально ігнорують дитячі потреби. Окрема проблема – порушення прав неповнолітніх у виховних закладах. Не було жодного дитячого закладу, чи це дитячий садок, чи це колонія, в якій мною не було би виявлено порушень прав дитини. Навіть в тих закладах, які готувалися до мого приїзду. Суспільство в цілому не знає прав дитини і не знає, як реагувати на прояви порушень прав дитини.
В більшості випадків реакція є байдужою. Аби захистити права дітей, їхній адвокат ініціює запровадження радикальних заходів. Зокрема, пропонує прописати в законодавстві відповідальність за байдужість до дитячих страждань, а також запровадити кримінальну відповідальність для батьків, які не бажають утримувати власних дітей, ухиляються від сплати аліментів. Покарання не повинно носити покарання за ґратами, бо користі від цього ніякої нікому. Покарання має носити фінансовий характер. Це можуть бути, крім там, конфіскації майна і виплати примусової з певними санкціями, можуть бути і громадські роботи, виправні роботи. Ми вважаємо і, власне, ініціюю уповноважений з прав дитини ввести відповідальність за нереагування на порушення прав дитини. Правозахисники констатують, велика кількість дитячих звернень за допомогою до психологів свідчить про самотність неповнолітніх. Діти потребують більшого спілкування з батьками. І далі до новин краю. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян ознайомився з будівництвом Свято-Юріївського монастирського комплексу Української православної церкви Київського патріархату, що на хуторі Вірля Кременецького району. Докладніше у сюжеті Лариси Миргородської. Монастирський комплекс на честь святого великомученика Юрія Переможця розташований у мальовничому куточку серед соснового лісу біля озера. Це місце, де відчувається присутність Божого Духа, вибрали не випадково. Саме тут був маєток фундаторки Свято-Успенської Почаївської лаври Анни Гойської, а де зараз височить храм – родова каплиця. Звідси починалася історія Почаївської ікони Божої Матері. Після того, як її подарував поміщиці під час подорожі волинськими землями, грецький митрополит Неофіт. Тут і відбулося зцілення перед чудотворним образом сліпого від народження брата Анни Гойської – Пилипа. Будівництво монастиря розпочали 10 років тому з ініціативи членів просвіти. Цього року освятили. Щороку тут організовують дитячий православний табір. У перспективі має постати паломницький центр. Але ще потрібно вирішити чимало проблем щодо земельних питань. У цьому духовенство сподівається на допомогу держави. Сподіваємося, що нам вдасться вирішити проблеми з землею, з документацією, які тут трохи зараз є, тому що лісовий фонд – це завжди проблема про виділення. Але я щиро вірю, що Валентин Антонович, який все-таки є щиро віруючою людиною, допоможе, щоб ці всі проблеми монастиря вирішилися. Добиратися до монастиря 4 кілометри. Для паломника ця відстань є, можна сказати, символічною. Але інфраструктура, у тому числі і добра дорога, необхідні, зазначає Дунаївський сільський голова Євгенія Лісова. У нас тут нема сполучення дорожнього. Від найближчої автобусної зупинки 4 кілометри. Треба йти з села Дунаїв. Дорога знаходиться в нас в незадовільному стані, хоча дорога не на балансі сільської ради, дорога знаходиться на балансі райавтодору. І ремонтувалася вона вже за останні 30 років. Можна сказати, що не проводилася, капітального ремонту нема. І щоб сюди відновити паломницький маршрут, то спочатку треба зробити дорогу і щоб була якась інфраструктура. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, представники обласної і районної влади обговорили з архієпископом Тернопільським, Бучацьким і Кременецьким Української православної церкви Київського патріархату Нестором і насельниками обителі питання, які потребують сприяння влади. Перше доручення я сьогодні вже дав сюди, зараз грейдер піде, щоб дорогу тут вирівняти. А потім будемо думати, як її підсипати, щебнем, підремонтувати серйозно. Думаю, що якраз і доручення одержали начальник управління земельної агенції нашої області з тим, щоб вирішити питання виділення землі. Але ще перед цим тут ряд питань, які потрібно вирішити на місці Кременецького району, одержали голови районної державної адміністрації. І ми домовилися, що підтримка буде зі сторони голови районної ради, тому що тут треба і з БТІ вирішити питання, прийняти всі документи юридичні, що стосуються законності будівництва і, знову ж таки, права власності на будівлі.
Перебуваючи з робочою поїздкою в Кременецькому районі, голова облдержадміністрації Валентин Хоптян також ознайомився з ходом будівництва нових житлових будинків у Почаєві. Туди мають переселитися сім'ї, які проживають у колишніх лаврських приміщеннях. На будівельному об'єкті керівник області провів виробничу нараду. Два 4-поверхових будинки для 63 сімей будують на виконання доручення президента України. Розпочали зводити їх 2 роки тому і повинні завершити до 1 жовтня. Для будівництва з державного бюджету виділили майже 15 мільйонів гривень. Щоб вкластися в строки, будівельникам слід пришвидшити свою роботу, наголошували учасники виробничої наради. Для того, щоб були роботи зроблені і згідно графіка до 1 жовтня, потрібно, щоб на об'єкті працювало щоденно 70-80 будівельників. Потрібно, щоб об'єми виконаних робіт були щомісячно 2,5 мільйони. А в липні ви маєте вже, тому що ми дали вам кошти. Дали кошти присутні виконуючі обов'язки начальника головного управління казначейства області. Значить, ви повинні відчитатися і виконати акти будівельних робіт, представити на 3 мільйони 400. Проблем з фінансуванням по даному об'єкту немає. У нараді взяв участь намісник Свято-Успенської Почаївської лаври митрополит Володимир Мороз. Він подякував голові облдержадміністрації Валентинові Хоптяну за сприяння у благодійній справі. Після переселення сімей в нові будинки приміщення, в яких вони наразі проживають, долучать до монастирського комплексу, як це було раніше. Валентин Антонович, много вам літа, що ви нас сьогодні зібрали, але думаю, що проявити ініціативу і на слідуючій неділі. Я думаю, що так потихеньку ми... Тут же будеш кожен день, тиждень, а може, або мені завтра і через день. Ну, у вас є помічники, давайте, і ми будемо теж приєднуватись до тих таких благодійних, хороших справ. На відміну від теперішнього житла, в нових квартирах усі необхідні зручності, індивідуальне опалення. Біля будинків облаштують майданчики для дітей і зі штучним покриттям для занять ігровими видами спорту. У найближчій перспективі і вся необхідна інфраструктура. Ми звернулися, Віктор Федорович підтримав. Люди живуть в гуртожитках, багато років живуть в гуртожитках. Це кімнатки без удобств, без кухонь і так далі. І нам, звичайно, треба створити їм умови. І цей будинок буде зданий, безумовно, в цьому році. Я планую в жовтні місяці. Відбулася сьогодні предметна розмова з керівниками, кожному дане доручення. І думаю, на слідуючій неділі ми знову будемо вже слухати, як вони дивитися і аналізувати, як вони виконують. 27 червня 2013 року у Тернополі в Палаці культури «Березіль» відбудеться творчий звіт мистецьких колективів Козівського району, присвячений 17-й річниці Конституції України «Моя Україна – це світ вишиття». Початок урочистого заходу о 16-й годині. У Тернополі перевіряють, чи якісно працюють водії громадського транспорту. Робить це створена комісія, до складу якої входять представники управління транспорту, комунікацій та зв'язку, муніципальної поліції і громадські інспектори. Ці люди стежать, щоб водії не палили, не розмовляли за кермом по телефону, були у спецодязі та видавали квитки. Детальніше далі. Перевіряють маршрутки щоденно, перешкоджають контролерам хіба що несприятливі погодні умови. Крім якісної роботи водія, звертають увагу на санітарно-технічний стан транспортного засобу. Представники комісії впевнені, такі рейди поліпшують якість послуг перевезення. Протягом першого тижня була десь більша кількість порушень, в тому числі були випадки, 2 випадки було коріння, 2 випадки було розмови по мобільному телефону. Протягом другого тижня перевірок, на щастя, таких порушень не виявило. Однак є досить випадків десь невидачі квитків, є випадки, що мало, але є випадки, коли водій не в уніформі, не в сорочці синього кольору. Сьогодні ще такого поки що не бачили, на щастя. Чи справді поліпшилися послуги громадського транспорту, запитуємо тернополян. Чи задоволені ви роботою водіїв тернопільських маршруток? А, тернопільські задоволені, вони нічого не возражають, як сідаємо. Ніколи не каже, що ви там пенсіонери, місця нема, все сідає задоволена. А я дуже багато не їжджу, але трошки погано. Чому? Бо не хочу брати пенсіонерів. Немає ніяких перешкод, вони стараються. Якби дороги були якісні, то все було б окей. Мені дуже не подобається брук салона. Бруд, потім важко їхати, вікна не затілені, як спека, дуже важко, обливаюся потом, дуже неприємно. І так
зникло хамство. Гарно обслуговують і з сторони шоферів так само зараз увічливі. Колись не були такі, а зараз увічливі. А я так думаю, що та й всі задоволені, часто приходять, вчасно приходять ці маршрутки. І хто не хоче, нема місця де сісти, той чекає. А взагалі, я так думаю, що на сьогоднішній день набагато краще, як колись було. Цікаво, що долучитися до перевірок можуть і тернополяни. Щоб стати інспектором з контролю за роботою громадського транспорту, потрібно із відповідною заявою звернутися до міського голови. Потім пройти співбесіду. Допомагає комісії понад 40 громадських інспекторів. Часто їжджу по Україні, орієнтуюся і аналізую, як. Ну, у нас є деякі недоліки, на які варто звернути увагу. Звертають пасажири, в першу чергу це їхній комфорт, ну і гордість за місто повинна бути, значить, і ми повинні в цьому допомагати, завдяки вам, як пресі, завдяки нам, громадськості, кожен повинен дбати за чистоту, культуру, обслуговування транспорту. Перевірки якості пасажирських перевезень триватимуть до 7 липня. До них планують залучити ДАІ. Село Кордишів Шумського району відзначило 500-річчя. Перша згадка про нього датується 1513 роком. Репортаж зі святкування Ірини Демчук. Від малого до великого однією спільною родиною зібралися жителі відсвяткувати ювілей свого села. Урочистості розпочали гімном села. Місцевий священник освятив прапор і побажав усім кордишанам примножувати багатовікову історію, побожність і благочестя. У святкуванні ювілею взяли участь заступник голови керівника апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський, голова Шумської райдержадміністрації Віктор Садовський, гості з-за кордону, жителі довколишніх сіл. Народ зібрався, і людей стільки багато ви бачите в цьому селі. 500 років село – це подія. Село старше за віком, як Тернопіль. А сьогодні дуже багато культурних подій відбувається в області. Ви знаєте, розпочався фестиваль, традиційний фестиваль «Братина» на Шумщині. А це село знамене тим, що тут народився наш міністр культури Григорій Шерген. Нині у Кордишеві 550 жителів. Селяни живуть простими сільськими справами, городами, господарством, надії на те, що Господь дасть їм гарну погоду, урожай та здоров'я. Організувалося в нашому селі три ансамблі, робить перші кроки, клубний хор, організувався танцювальний дитячий колектив. Ми за допомогою жителей і молоді села, з їхньої активної підтримки, не тільки матеріальної, а й фізичної, ми зробили ремонт. Перша згадка про наше село буде відзначатися в 2013 році. І з того часу потрошки підійшли до нинішньої дати. Так що почали ми ще готуватися три роки назад. Готувалися всім селом, хто тільки може. І село прикрашали, і допомагали клуб відремонтувати, бо все робилося спонтанно, в останній будь, бо знаєте, як зараз з коштами. У цьому благодатному краї народився заслужений діяч мистецтв України, начальник управління культури обласної державної адміністрації Григорій Шергей. Дуже схвально є, що перед організацією цього заходу було проведено велику дослідницьку роботу. Вивчено, власне, історичні витоки села. Працювали в нас археологи, які знайшли дуже цінні не лише для села і для області, а й для України знахідки археологічні. Для мене, як і для вихідця із села, найцікавішими і найприємнішими будуть виступи учасників художньої самодіяльності села. Приємно спостерігати, що село нині почало відроджуватися. Отже, є надія, що не зникне і його жителям не доведеться шукати кращої долі поза малою батьківщиною. Головне, тут проживають працьовиті люди, які з покоління в покоління передають свої духовні цінності, зберігаючи і продовжуючи традиції та славну історію. Село налічує досить давню історію. Тільки перша згадка – це 500 років, а в загальному археологічні дослідження, які вже проводяться декілька років, говорить про те, що село налічує не село, а поселення на цій місцевості 35 тисяч років.
Унікальність села в його людях, добрих та ефективних господарях, міцних сім'ях. Із села вийшли видатні люди, які стали відомими далеко за його межами. Під час святкового дійства всі учасники могли скуштувати український борщ та вареники. Цими смачними наїдками пригощали місцеві господині. Також розгорнули виставку «Продаж виробів майстрів народної творчості». Це село також є і з точки зору має культурного значення, тому в цьому селі, в Сільській Раді, є село Мироведа, є колектив, який в цьому році отримав звання народного. Як бачите, люди вміють гарно і відпочивати, але завтра прийде з понеділка, знову після свята робочі дні і також всі дружно візьмуться до роботи. Урочистості продовжили концертна програма національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Вірьовки та художні колективи села Кордишів. Активний учасник Козівської громади Любомир Півсеток відсвяткував 45-річчя. У його доробку багато листівок, конвертів, значків, медалей, пам'ятних знаків та багато іншого. Про це свідчить виставка, розгорнута у Денисівському краєзнавчому музеї. Є постаті, які викликають подив і захоплення. Серед них Любомир Півсеток. Він творча і неординарна особистість. Народився у селі Крихівці на Івано-Франківщині. Там минуло його дитинство. Зараз проживає у Кузові. Любомир Півсеток – з дитинства інвалід першої групи. Колекціонує марки і монети. Я багато бачив людей творчих, обдарованих. Однак цей подвиг, я вважаю, за геройський. Людина в такому стані, а зробила стільки багато, принаймні, більше, чим він дійсно насправді міг би зробити. Частину свого доробку того, що він робив, дає в Денисівський краєзнавчий музей. І ми зробили з нагоди його 45-річчя, виставили це все, презентацію його творчості. Я був його вчителем, пам'ятаю його. У нього були проблеми з рухами і з мовою. Він не міг, і зараз йому важко говорити ось. Але він був дуже допитливим хлопцем, добре вчився. І якби була така тестова система, як зараз є, я думаю, що він міг би навіть і медаль був отримати в школі через те, що вчився добре. Любомир Півсеток знаний в Україні. За його проектом світ побачило майже 50 конвертів. Приуроченими вони були до визначних і пам'ятних дат митрополита Андрея Шептицького на шевченківську тематику, до 570-річчя селища міського типу Козови. Любомир Півсеток є автором більше 50 значків. Цього року за проектом філателіста вийшла перша багатоколірна монета «Дрохва». Він є ініціатором випуску двох інших монет, приурочених Олесю Гончару, Івану Франку. За проектом Любомира Півсетка у Козові на будинку, де виступав В'ячеслав Чорновіл, встановлено меморіальну дошку. Зважаючи на те, що він на інвалідному візку, його шанують за силу волі, енергійність і творчість. Краєзнавця та колекціонера Любомира Півсетка привітали голова Козівської районної державної адміністрації Юрій Пудлик та голова Козівської районної ради Петро Репела. Я хочу вручити і також зачитати розпорядження голови обласної ради про нагородження грамотою Тернопільської обласної ради Півсетка Любомира Євгеновича за нескореність духу, віддане служіння українській національній ідеї та з нагоди 45-річчя від дня народження нагородити грамотою Тернопільської обласної ради Півсетка Любомира Євгеновича. Оскільки ти дуже активно цікавишся краєзнавчою роботою, історією нашої держави, хочу від органів місцевого самоврядування, від Козівської районної ради, подарувати тобі таку ілюстровану енциклопедію України, де відображена наша славна історія. Тернопіль першим прийматиме віддірковий тур Чемпіонату Європи з жіночого футболу. З 27 по 29 червня на міському стадіоні відбудуться матчі. Гратимуть дівчата віком до 17 років. Як проходить підготовка до ігор, дізнавалися наші кореспонденти. У складі збірної України, що прибула до Тернополя, 20 спортсменок. Дівчата з Рівненщини, Івано-Франківщини, Волині, Одещини, Чернігівщини та Харківщини. Перші тренування на Тернопільському стадіоні уже відбулися. Приємно, що нас відвідали вболівальники, кажуть футболістки. Отже, на матчах підтримка гарантована. Турнір проходить у нас вдома, ми повинні бути лідерами. Ігри у нас проходять з Угорщиною і Шотландією. 27-го у нас буде перша гра з Шотландією у 17:30 і з Угорщиною у 9:00 ранку. Запрошуємо всіх глядачів
на матч. Ми будемо раді вас бачити, хочемо мати підтримку. Жіночий футбол найбільш розвинений в Івано-Франківській, Чернігівській та Донецькій областях. У Тернополі жіночої футбольної команди немає, однак всі умови для її створення є. В наступному 2014 році в Тернополі була команда жінка, яка буде грати в першій лізі. А в 2015 году команда, которая будет играть в высшей лиге. И для этого уже видно шаги практически. Может, мы уже по итогам турнира будем более подробно об этом говорить. Но сейчас ведется подготовительная работа по созданию Академии женского футбола в месте Тернополя. И думаем, что как раз это и даст цепочка от школы, лицей, университет. Как раз і вийдемо на вищу команду вищої ліги в Тернополі. З 27 по 29 червня на міському стадіоні зіграють Угорщина, Шотландія та Україна. Переглянути матчі тернополяни зможуть безкоштовно. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного завершення дня і до зустрічі у наступних випусках «Вістей ТТБ».